Із руїн до повноцінного садка. Така перспектива невдовзі очікує на дитячий дошкільний заклад на вулиці Гната Хоткевича. За 16 років територія ДНЗ, що перебував у власності Львівської залізниці, перетворилася на пустир. А відколи з повноцінної будівлі залишилися хіба стіни. І лише нині приміщення, яке здатне прийняти на виховання понад 200 малюків, вдалося повернути громаді. Дуже важливо, тому що мікрорайон розбудовується і фактично навіть місця, де збудувати новий дитячий садочок, немає. А тут, що дуже важливо, збережена вся прибудинкова територія, тобто може бути повноцінний дитячий садок. Ключовим з пріоритетів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» міській раді є збільшення мережі ДНЗ. Тому це черговий заклад, який суттєво покращить ситуацію з збільшенням кількості місць дітей у дитячі садочки. Боротьба за повернення дитсадка велася довгих 2 роки. Мовляв, колишній уряд постійно затягував процес. Тепер у місцевих обранців нові клопоти. Реставрація приміщення ДНЗ потребує значних коштів. Все-таки вдалося вже при зміні влади вирішити кінцеву цю проблему і повернути в громаду садочок по вулиці Хоткевича 11. А зараз ми шукаємо можливості спільно з забудівельниками міста у рахунок пайової участі розпочати якнайшвидше роботи по відновленню даного дитячого садочка. Вважаю, що поруч з тим, що в місті вдалося зараз розпочинати будівництво на вулиці Пасічне, також на вулиці Вовчинецька 210, ще додатковий садочок на вулиці Хоткевича 11А дозволить нам майже повністю вирішити проблему з заповненням місць дітей дошкільного віку в місті Івано-Франківську. Основний пріоритет за цей рік – завершення необхідної проєктно-кошторисної документації. Відтак, за підтримки уряду, місцевої влади та бізнесу, депутати сподіваються взяти власне і за відновлення дитсадка.